Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 19 червня і Мілітарний доповідає. Україна планує купити 1000 БМП CV-90. Інформація про це з'явилася у чеських медіа. Йдеться про спільну декларацію між Україною, Чехією та Словаччиною про закупівлю цієї шведської техніки. Суть документу полягає в тому, що три країни інформуватимуть одна одну про національні процеси у придбанні БМП. Це, у свою чергу, дозволить налагодити співпрацю у підготовці до виробництва, навчанні та обслуговуванні шведських машин. CV-90 – це сімейство бойових машин, які мають різні рівні бронювання, можуть мати різне озброєння. Це одна з найсучасніших БМП, яка конкурує з американською «Бредлі». Більше дивіться про можливості цієї техніки у нашому подкасті з Тарасом Чмутом та Олександром Аргатом. Українські військові отримали чи в процесі отримання CV-90. Швеція оголосила про пакет допомоги, який містив 51 БМП у лютому цього року. Нещодавно у Міністерстві оборони Швеції показали підготовку українських військових на цих машинах. Вона почалася у березні, а вже у травні, за інформацією місцевих медіа, українські військові повернулися додому. Інструктори, які проводили навчання, кажуть, що українські військові амбітні та вмотивовані, добре володіють механізмами і швидко вчаться використовувати передові технології, якими оснащена техніка. Україна отримує БМП CV-90-40C. Вона оснащена 40-мм гарматою Бофорс, як і стандартна шведська БМП CV-90-40. Гармата може вести вогонь проти піхоти, бронетехніки та повітряних цілей на відстані до 4 кілометрів. Версія C має додаткове кругове бронювання. Її використовували для міжнародних місій. CV-90-40C вперше застосовувалася шведськими силами ООН в Ліберії в 2004 році. Поточні оператори цих машин – Швеція, Норвегія, Нідерланди, Данія, Фінляндія, Естонія та Швейцарія. Ну і Україна також. А от майбутнє – це Чехія та Словаччина. Угоди про придбання цих машин вже підписані. Чехія уклала угоду на закупівлю 246 БМП CV-90 МК-4 у травні цього року, а Словаччина – на 152 такі ж БМП у грудні минулого року. Обидва контракти передбачають локалізацію виробництва частин бронетехніки на місцевих підприємствах. А ще раніше, у серпні 2022 року, міністри оборони Чехії та Словаччини погодили спільну закупівлю цих БМП. Суть її в тому, щоб координувати ці закупівлі, створювати спільну логістичну та ремонтну базу, проводити спільні навчання, а головне, за рахунок цього всього, зменшити вартість техніки. Йдеться про закупівлю CV-90 у версії МК-4. Це найновіша версія цієї техніки. Тут покращений двигун та трансмісія. Машина важить 37 тонн, це дозволило на 2 тонни збільшити корисне навантаження. Також в ній є система доповненої реальності, яка об'єднує інші системи і дозволяє фільтрувати інформацію, щоб екіпаж бачив найважливішу і швидше ухвалював рішення. Архітектура системи дозволяє вносити зміни і покращувати можливості техніки. Бронезахист машини дозволяє витримувати влучання 30-мм снарядів у передній проекції та круговий обстріл із кулеметів калібру 14,5 мм. Також CV-90 МК-4 може комплектуватися системами активного захисту та навісними керамічними елементами додаткового бронювання. Озброювати її можуть баштами з різними видами озброєння, від класичної гармати Бофорс L-70 до 120-мм міномета. Додаткове озброєння – це різні види кулеметів 7,62 та керовані протитанкові ракети. Вартість однієї БМП встановити складно, оскільки все це комплексні рішення. Саме тому Словаччина та Чехія пішли таким спільним шляхом. Те, що Україна долучається до подібного контрактування цих машин, свідчить про наявні домовленості, про локалізацію виробництва та спільне використання цієї техніки з країнами-членами НАТО. Наразі Чехія та Словаччина вже визначили підприємства, де буде локалізовано виробництво цієї техніки. Щодо України такої інформації немає і, відповідно, скоріш за все, найближчим часом не буде. Разом з тим, зауважимо, що «Укроборонпром» уклав угоду про створення спільного кластера з чеською компанією «Вопсейзет», яка в тому числі залучена до виробництва БМП CV-90.
Закупити 1000 БМП – це амбітна мета. Чи свідчить це про те, що Україна вже обрала свою бойову машину піхоти майбутнього? Мабуть, що ні. Але в тому числі це свідчить про те, що Україна шукає шляхи, як системно і в великій кількості закуповувати техніку разом з партнерами, такими як Словаччина та Чехія, і, ймовірно, разом її застосовуватися. Більше подробиць про історію створення CV-90 та її варіанти читайте у нашій статті «Дня на мілітарному». А також підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.